Це є 28-річна історія незначної або деколи взагалі відсутності уваги до розвитку цього фаху, до розуміння важливості. Причому, а ми наступного року хочемо доєднатися до світового тренду, до приєднатися до позиції Всесвітньої організації охорони здоров'я про оголошення цього року медсестринства. Це означає, що окрім підняття престижу, поваги, ми повинні також і в нормативних наших регулюваннях посилити роль медсестри в лікувальному процесі, оскільки зараз на сьогодні світова практика показує, що досить багато функцій, які на сьогодні виконує лікар, вже в розвинутих країнах виконує медсестра самостійно.